підозру намагалися вручити у ДБР п'ятому президенту Петру Порошенку. І сьогодні його викликали на допит до цього відомства. Слідчі дії тривали менше 30 хвилин. Тим часом під стінами Державного бюро розслідувань прибічники п'ятого президента, однопартійці і активісти влаштували акцію на його підтримку. Про що йшлося під час слідчих дій, розкаже зараз кореспондентка п'ятого Ірина Сисак, яка на зв'язку зі студіо. Отже, Ірино, як адвокати прокоментували цю спробу вручення повістки? Катю, розповім про все по порядку. Прийшов Петро Порошенко сюди до ДБР у справі про незаконне переміщення колекції творів мистецтва через митний кордон України. Це ті 43 картини, які два тижні тому народний депутат і лідер Європейської солідарності представив у музеї Івана Гончара. Тоді ці митні документи на ці картини були вилучені спецпризначенцями та слідчими Державного бюро розслідування. Вже через кілька днів було видано ордер на арешт цих творів мистецтва. Ще через тиждень Печерський суд ухвалив рішення про примусовий привід Петра Порошенка на допит до Державного бюро розслідувань. Сьогодні об 11 годині ранку Петро Порошенко прийшов сюди, заявив, що це справа політично вмотивована і думав, що можливо слідчі сьогодні перед ним вибачаться і закриють цю справу. Про це далі послухаємо. Намагалися розповсюдити недостовірну інформацію про те, що нібито ці твори мистецтва, які нашими зусиллями повернуті в Україну після сторічної відсутності, нібито завезені без митного оформлення. І з подивом, коли вони вломалися в музей, коли вони викрали документи, побачили митні декларації, потім вони сказали, то чекайте, та може всіх коштів, які перераховувалися з України, податки не заплачені. З подивом побачили податкові декларації, вони зараз мають сказати: вибачте, Петро Олексійович, ми закриваємо цю справу, ми приносимо вам вибачення. Але допит Петра Порошенка у справі про переміщення картин так і не розпочався. Як нам розповів вже після адвокат Петра Порошенка Ілля Новіков, каже, що тільки-но вони зайшли до кабінету слідчого, одразу туди увійшли невідомі люди, які представилися представниками Генеральної прокуратури і намагалися вручити Петрові Порошенку підозру у справі про Сергія Семочка, який свого часу обіймав посаду першого заступника керівника служби зовнішньої розвідки. Мовляв, Петро Порошенко, зловживаючи владою, схиляв Сергія Семочка до перевищення службових повноважень. Петро Порошенко цю підозру відмовився приймати та підписувати, і допит так і не відбувся, тому він покинув стіни ДБР. Давайте послухаємо адвоката Петра Порошенка. Це справа про призначення пана Семочка заступником голови служби зовнішньої розвідки. Ви знаєте, що це звинувачення, ця справа була сформульована так, що начебто Порошенко з метою вкрасти гроші, тобто заробітну платню Сьомочки, призначив його в обхід процедури, наче посаду. Це абсурд. Колишній генеральний прокурор пан Руслан Рябошапка вже говорив, що це юридичний треш. І так воно є насправді. А після спілкування з адвокатом Петра Порошенка до нас вийшли представники Державного бюро розслідувань. Вони підтвердили, що намагалися вручити підозру лідеру Європейської солідарності, але той відмовився її приймати. Відтак, зараз слідчі подають клопотання до Печерського суду про можливе обрання запобіжного заходу Петру Порошенку у цій справі. Послухаємо. Сьогодні в приміщенні Центрального апарату Державного бюро розслідувань Порошенку Петру Олексійовичу слідчими ДБР вручено письмове повідомлення про підозру у кримінальному провадженні, де останні обґрунтовано підозрюється у виданні завідомо незаконного наказу, яким схиляв чинну голову служби зовнішньої розвідки до перевищення службового повноважень. Петро Олексійович відмовився на відповідний запис. Так само відмовився до дання іншого документу для права і питання проведення запрошеного заходу. Наразі слідчими вирішується питання про застосування запрошеного заходу відносно підозрюваного. Відповідне клопотання буде подано до Печерського суду в місті Києві.
З-під Державного бюро розслідувань політики та активісти розійшлися, перемістилися до Генеральної прокуратури. Новини, звіти і що там відбуватиметься, розкажемо вже у наступних випусках. Катю.